Крематорій для мертвих заважає живим навколо будівництва. Перша в Криму крематорію, який зводять неподалік Сімферополя, скандал. Мешканці п'яти сіл, розташованих поблизу спорудженого об'єкту, обурені будівництвом. Мовляв, крематорій забруднюватиме довкілля і зашкодить сільському господарству. Про те, як люди відстоюють своє право на чисте повітря. Далі в сюжеті. Люди зібралися під сільською радою Гвардійського Сімферопольського району, бо не хочуть жити поруч з крематорієм. Прийшли сюди, щоб висловити свій протест. Вимагають від місцевої влади провести громадські слухання, оскільки перший в Криму крематорій тут почали будувати без погодження з громадськістю. Ми живемо з 93-го року, і в нас нету мінімальних умов для проживання. Нет дорог, нет магазина, нету ні садика, у нас нету транспортного сообщення, у нас вообще нету газу, у нас нету технічних умов на проведення водопровода. Но зато рядом з нами строят без всяких слушаний общественних і всяких консультацій з населенням крематорії. Крематорій будують неподалік відразу п'яти сіл. Від його роботи страждатимуть жителі Карача-Кангіл, Чалгари, Світанок, Бейтаниш і Гвардійське. Люди стверджують, їм і без крематорію дихати нічим. Постоянно вот эти вот выбросы, ужасный запах от асфальтного завода, от винзавода, от бензина. Плюс к этому нам еще добавили крематорий. Дети постоянно на антигистаминных препаратах. Мы же не можем постоянно детей кормить лекарствами. Присутні пишуть звернення до місцевої влади за проведення громадських слухань. Підписи під документом ставлять понад 400 людей. Людей беспокоит прежде всего их здоровье, их жизнь. И, конечно же, насколько эти объекты функционируют в соответствии и на основании действующих норм экологического, земельного, градостроительного законодательства. Своє звернення люди передають місцевій владі. Однак голова сільради заявляє, крематорій зводиться відповідно до будівельних та санітарних норм. Крематорій знаходиться на вже существующем кладбищі з соблюдением всіх норм і расстояний, ну і так далі, і так далі. Поэтому, так як ми не вибирали новий участок, процедура общественных слушаний не требовалась. И этот кладбище находится за границами сельского поселения. Тут интересы, условно говоря, граждан никак не затрагивались. Голова впевнений, споруда не зашкодить довкіллю, а люди просто бояться крематорію. Кремация сама по себе является на сегодняшний момент самым экологическим и чистым видом захоронения. Это признано, ну, наукой, и никто это не оспорил. Люди боятся этого слова, боятся это обсуждать, говорить, и всегда это связано с каким-то кошмаром, ну, ментально, скажем так. Поэтому нужно развеять все домыслы и догадки. Хай там як, в сільраді людей почули і пообіцяли знайти рішення проблеми. Проте зараз крематорій продовжують будувати. Окупаційна влада обіцяє запустити його в експлуатацію вже восени цього року. Заман АТР.